гарні маленькі колосочки. Коліти статтєв, а колінки маленька тканка. А навіть без цієї штучки. Скільки такий коштує? 200 гривень. Скільки 5 бери, а скільки такі може бери? Очень добре. Дає. Можна знайти десь. А Тарас каже, сувенір, ти собі як То можна рахувати, пані? Ну, так. 100 молоточку в більшості всі по 100. Квіточка буде 70. Там менше воску. Вау, які ці гарні маленькі колосочки. Скільки у вас цей коштує колосок? 180, 250 більші. Він трішки пірятливий такий. Хочете було її сорочки. Можна. Вони по 350 гривень. Номер картки вам скинути. Що давайте. Добре, добре. Вже скидаю вам на Viber. Так, кидаємо номер. Ну, всіх моїх львів'ян, всіх мене. краса.
Є румуні, румуні є. З моя київська дружина. У нього собака. А мотилі оці по чому? Ну, головне, щоб ви взяли. Візьміть, вам що? 160. А 10 не буде? Дивіться, 50, якщо тобі одразу. Супер. Дякую. Велике Дуже стара сорочка. Стара, так? Так. А з якого року вона? Років 80 точно, бо бістер дуже старий, австрійський. А в яку ціну? 18. 18. Оренда. Дає. Так, ідеальний стан, велика, метр 70, такої, десь метр Сорочка його, це все його лише відпад. Це є... Тяля. Бабка. Яке тоді на тялях ходив у берегах. Це був старший колітник. Це був колітник статтєв, а колінки мали подхатку. Це по 8 тисяч. А це що таке? Хлібок.
такі ходили. Ходили такі длинні ходили такі, а та такі ходили багаті. Така за 200. Це сучасна хода. Це така зробила. Вже заліз. Я казала, що воно зразу з цього нараховує. Це не вчора 24. Хотів поповнити карту. Що це означає? Телефон? Ну, але ви вчора дзвонили до мене, передзвонили. Значить, що поповнили. Руконьку мені можуть вийти зараз, чи що? Ну йди, пробіжися. Знайдеш свет. Де воно? Що ти з цим? Моя баба десь, не що це моя прабаба. Моя баба десь сказала, може ці скрині. Я вдягала. Папа не думає, але думає, що не добре. Мені подобається? Немає дітей. Я кажу, я. А він, та ладно. Ну я десь стою між рядами, а ні. Дивіться, є десь були ще без нічого, навіть без цієї штучки. Скільки такий коштує? 200 гривень. Нема вже, так? Тому що без нічого. Без прикрас. Без так, Хотілося, щоб було от... Якщо ви свої разом заводиться, а це продати.
Сьогодні кращий кіт, а? Побрив! Та ми вчора були, так. Вчора були ви? Так. На весіллю? Назар Дмитро. Вчора святковий день, церковний свято Бориса Гліба. Ну, я так зміг. Цей буде Коскірка, жінка номер 2. Та де він почуває? Що уважно, так мене задовбало, що принесло хати. На вашу тему. Я пішов. Я не маю коли слухати. А я взяв у Фейсбук і написав, що мене дуже заїбала моя жінка. Я би хотів щось свіженьке, освіжити у своєму життю. Котра мене не глядує, до вечора віддзвонить або відпишуть. Я з'явлю, що телефон, десь не мені. Він нас не хочу заправити. Якщо любиш мою уважі, бери собі її за душу. Всі хочуть віддати сьогодні. Що, не дід по нас? Стоп, та я з ним вчився разом. Що я не знаю? Що ми дурні не під'їхали? А є така ще якась зеленкувати? Але вона відкривається в Ясно. А тарілки почему дуже? Бери 5 копчаних, або зберігати. 3, 4, 5. Яких 5 бери? А скільки може зберігати? Ну, так, за 3-4 дні, але так куляч сповнити, аби чок воздух їме, що, знаєте, так не герметично. Потім нічого не буде, а і, ну, так як сир, звичайно. Але це солені, що так і... Солені, що так і...
Дайте без здачі 250. А яка ціна? Воно 200 гривень, великий бутиль. Він робить вібрацію на голову, військові кажуть, що трохи чекає продезінфікує. Що трохи грає спить до снодії. Такої ще яку? А дрібною шкатулками? Ні. До варгану, так? Добре. Пані. 10. Це є 900. І 400. 1300. Я тако подоподжу. 1400. Дякую. Знаєте, уведу його мать. Вона гуцулка, а? Кажу, знаєте, уведу його мать. Ви кажете, чуєте, ви кажете, що випадково. Я вам кажу, у якомусь там році, в 70-му, ви не пам'ятаєте. Мені мама дала один інструмент, ну, любий там, допустимо, 3 рублі. Це було в 70-му році. Я їх взяв і після того то це роблю. Та ви що? Весь час. Я вже 55 років роблю. Бачите, нічого не буває випадково. Нічого не буває випадково. Але в той час вона не могла більше дати, бо то було за 3 роки було 18 хлібів. Так, це був складний час. Так. Дякую. Ну, а цьому дружбу